Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.ua і сьогодні у нас буде топ-5 LED-ламп в H7 цоколі для рефлекторної оптики. Якщо ви зібрались писати коментар, щоб ми зробили аналогічний топ для А4 ламп, то не поспішайте. Дане відео вже відзнято і є на нашому каналі. Відповідно, просто можете гортати вниз або користуватись пошуком на сайті, так ви знайдете необхідний вам відеоролик. І аналогічна ситуація в нас з лампами H7 для лінзованої оптики. Таке відео вже в нас відзняте і воно вийде буквально через декілька днів після даного відеоролику. Відео у нас виходять часто, мало не щодня, і тому я радий би підписатись на наш канал для того, щоб не пропустити необхідне вам відео. А ми переходимо безпосередньо до суті відео. У нас є топ-5 найкращих LED-ламп в H7 цоколі для рефлекторної оптики. Всі вони найяскравіші, всі вони мають ідеальну геометрію світлотіньової межі. І створюючи цей топ, ми орієнтувались на технічні характеристики ламп, на результати наших тестів, на популярність товару на сайті і також на кількість рекламацій. Відповідно, зібравши всі ці фактори докупи, ми сформували ось такий топ-5 ламп. І зараз я вам розкажу, які з цих ламп посідають яке місце. П'яте місце займають лампи від бренду Narva. І, до речі, це найдешевші лампи в даному топі. І вони від відомого світового бренду. Тому тут, окрім непоганих характеристик, ми ще маємо брендове походження і хорошу якість. На фотометрі ці лампи показують приблизно 1300-1400 люмен, а у фарі на дистанції 4 метри забезпечують освітленість 3200-3300 люкс. Світлотіньова межа у цих ламп ідеальна, вона нічим не відрізняється від галогенки, і єдине зауваження до цих ламп – це нерівномірне розповсюдження світла по світловій плямі. Тобто в контрольній точці 1 ми маємо непоганий показник 3270 люкс, контрольна точка 2 також непогана 1680, а ось точки 3 і 4 тут показники вже в декілька разів менші. Відповідно, з цими лампами ми отримуємо хорошу освітленість на дальній дистанції. Четверте місце – лампи Kaizen серії RX. Тут на фотометрі ми маємо показник 2100 люмен, а освітленість на дистанції 4 метри складає 3500 люкс. При цьому, якщо ми подивимось на контрольні точки 2, 3 і 4, то побачимо, що тут різниця між цими точками вже не суттєва. І це говорить про більш рівномірне насичення світлової плями світлом. Тому ось такі лампи порівнянні з попередніми лампами від Narva ще краще освітлюють дальню дистанцію, вони яскравіші, і також більш рівномірно і якісно заливають світлову пляму світлом. На мій погляд, лампи реально класні і заслуговують уваги, особливо якщо ви хочете отримати не тільки хорошу освітленість на дальній дистанції ближнього світла, а також отримати і рівномірно насичену світлом світлову пляму. В такому випадку ось ці лампи вам точно сподобаються. Але по вартості в даному топі вони знаходяться на другому місці. На третьому місці в нас лампи від бренду OLED серії RR. Дана серія призначена спеціально для рефлекторної оптики і, в принципі, ці лампи непогано себе зарекомендували в таких випадках. Але тут є трішки суперечлива ситуація. Я зараз поясню, в чому полягає її суть, і якщо ви зрозумієте, то, в принципі, зможете поміняти дані лампи з попередніми лампами Kaizen місцями. Але я розташував їх наступним чином. Дивіться, по контрольній точці 1 дані лампи всього-навсього на 60 люкс яскравіші за попередні лампи від Kaizen. По світловому потоку тут 1900 люмен, у Kaizen 2100. В принципі, вони мають менший світловий поток, але при цьому трішки яскравіші. Це говорить про те, що вони краще фокусуються в самій фарі. Але якщо порівняти їх з лампами Kaizen по контрольним точкам 2, 3 і 4, то ми побачимо, що у ламп Kaizen ситуація в цих контрольних точках трішки краща. Єдине, на що ще потрібно звернути увагу, це контрольна точка 5. Умовно, там знаходиться в нас водій зустрічного автомобіля, і у даних ламп показник в цій контрольній точці вдвічі менший, ніж у ламп Kaizen. На мій погляд, в принципі, на дистанції 4 метри, що
112 люкс, що 70 люкс, що 170 люкс, ніякої ролі не грають. На дорозі ця дистанція буде ще більша, і, в принципі, навіть на дистанції 4 метри показник 100 люкс або 200 люкс, він не суттєвий, він не створює засліплюючого фактору. Але є люди, яким в цей момент принциповий, і якщо ви хочете мати в контрольній точці 5 менше світла, тоді краще віддати перевагу ось цим лампам. Якщо ви розділяєте мою думку, що в принципі в цій контрольній точці може бути показник і більший, ніж 100 люкс, тоді можна поставити лампи Kaizen на третє місце, а ці на четверте. Друге місце займають лампи Philips Altinon Pro 9100. Це топові лампи від даного виробника. Вони мають світловий поток приблизно 1100 люмен, але при цьому по яскравості вони виграють у Kaizen і OLED. Тут на дистанції 4 метри ми маємо показник більше 3600 люкс. Ну, але по суті ми зараз говоримо про різницю приблизно в 100-150 люкс між трьома лампами Kaizen, OLED та Philips. І також у Philips не дуже рівномірно розподіляється світло по світловій плямі. В принципі, як і у ламп Narva, як і у ламп Osram, як і у ламп Bosch, тобто ламп усіх відомих брендів, тут світло сконцентроване саме на дальній дистанції. Ближню дистанцію і бокові такі лампи освітлюють набагато гірше. Проте в контрольній точці 5, там де водій зустрічного авто, тут ми маємо ще менше світла. На дистанції 4 метри ми отримали показник 47 люкс, що наближено до галогенки. Також варто зауважити, що по вартості ці лампи в нас знаходяться на першому місці. Тобто вони найдорожчі. Після них на другому місці йдуть лампи від Kaizen. І от якщо ми навіть сплюсуємо вартість ламп Kaizen і OLED, ми отримуємо вартість одного комплекту даних ламп. При цьому вони будуть яскравіші, там приблизно на 100-150 люкс, але все ж таки яскравіші, і тут ми переплачуємо, звісно, за бренд, довговічність і яскравість. Ну, якщо це взагалі можна якимось чином порахувати. І перше місце з показником 4130 люкс нас виграють лампи Ideal F19. На фотометрі вони показали також вражаючі характеристики, приблизно 2700 люмен. І при цьому фотометр вийшов на свої максимальні можливості і не зміг забезпечити необхідну кількість труму для даних ламп. Відповідно, є такі думки, що в автомобілі, де немає обмежень по струму, ці лампи можуть світити ще яскравіше. Також в них дуже непогана яскравість в контрольних точках 2, 3 і 4. Тут ми бачимо дуже високі показники, які між собою там несуттєво відрізняються. Маю на увазі точки 2 і 3. Це говорить про рівномірність світла. В контрольній точці 4 у нас яскравість ще більша, ніж в першій контрольній точці. Тобто на ближній дистанції у цих ламп, саме в тій оптиці, в якій ми їх тестували, чомусь світла було більше, ніж на дальній. Можливо, це дефект оптики, а можливо, ці лампи таким чином працюють. Тому, обираючи дану модель, зверніть увагу на цей момент. Комусь він може бути не до вподоби, адже коли біля бампера знаходиться дуже яскраве світло, це може спричиняти дискомфорт для очей. А так, в цілому, лампи дуже яскраві, потужні, мають класну геометрію світлотіньової межі, і при цьому вони взагалі недорогі, їх може собі дозволити будь-який автомобіліст. В коментарях під даним відео обов'язково напишіть, які з цих ламп обрали б ви для свого автомобіля. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!